Добрий день, шановні мешканці. Я керівник комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» Скурідіна Наталія Вікторівна. Я хочу пояснити ситуацію, яка склалась на масиві Левеневського вчора, 24 листопада, в понеділок. Вчора, 24 числа, ПрАТ «Білоцерківська ТЕЦ» обмежила постачання теплової енергії на масив Левеневського. Керівництво ТЕЦ пояснило це відсутністю підтвердженням документів по додатковому споживанню лімітів природного газу. Але підприємством були надані Білоцерківській ТЕЦ документи стосовно природного газу, який був виділений комунальному підприємству для виробництва теплової енергії на потреби споживачів масиву Левеневського. Всі ці об'єми були до ТЕЦ доведені, при цьому обмеження споживання природного газу за офіційними даними філії газового господарства не відбувалося, тому припинення такого теплопостачання було безпідставним. В свою чергу підприємство здійснює усі заходи щодо забезпечення масиву Левеневського тепловою енергією. При цьому аварійні бригади нашого підприємства знаходяться в режимі цілодобового чергування, щоб уникнути аварійних ситуацій, які можуть виникнути на магістралі ТЕЦ «Місто». На сьогоднішньому антикризовому штабі і на виконавчому комітеті розглядались ці питання, і за результатами їх були прийняті рішення щодо відновлення теплопостачання масиву Левеневського сьогодні з 18-ї години. Але підтвердження чи спростовування цієї інформації з боку керівництва ПрАТ «Білоцерківська ТЕЦ» не надходило. Зі слів директора ПрАТ ТЕЦ Кривенка Василя Васильовича, можна зробити висновок, що це питання буде вирішено дирекцією ПрАТ «Білоцерківська ТЕЦ» найближчим часом. І ми сподіваємося, що все-таки з 18-ї години теплопостачання масиву Левеневського відновиться.